70 кілометрів на годину. Вже кілька років на деяких вулицях Дніпра дозволена така швидкість руху. Але лише з 1 квітня по 31 жовтня. В холодну пору року дозволено лише їхати на швидкості 50 кілометрів за годину. Одна з основних причин – похолодання. Водії кажуть, на замерзлих дорогах керувати автівкою значно важче. Тим більше, якщо вчасно не замінити шини з літніх на зимові. Як тільки на вулиці стан гірший дорожнього покриття через опади або жиледиць, або морози, в місті дуже часто можна зустріти якісь невеличкі аварії через те, що люди їхали із швидкості, яка вища, ніж безпечна. Давид вже 6 років за кермом. Каже, порушників швидкості зустрічає на дорогах чи не щодня. Перевищена швидкість інших учасників дорожнього руху сприяла виникненню якихось аварійних ситуацій, ну, майже будь-де. Там, де можна, там, де не можна. Інструктор Олександр наголошує, холодна пора року зовсім не час для автомобільних перегонів. Це надто небезпечно. Влітку при швидкості там 60 км за годину автомобіль за одну секунду проїжджає 17 метрів, і ми повинні дотримуватися такої дистанції, щоб ліквідувати шанс того, що ми можемо догнати інший автомобіль. То взимку це гальмівний шлях подвоюється. Тобто ми повинні більшу дистанцію тримати, повинні тримати меншу швидкість. Перевищення швидкості – найчастіша причина ДТП, стверджують у патрульній поліції. Та закликають водіїв бути готовими до обмежень у 50 км на годину. Це там окремі ділянки на вулиці Маршала Малиновського, Донецьке шосе, Запорізьке шосе, вулиця Набережна Перемоги, вулиця Набережна Заводська, Кайдацький, центральний міст. Водій повинен бути завжди уважним і керуватись дорожньою обстановкою, відповідними змінами. За перевищення швидкості водіїв штрафуватимуть, кажуть у патрульній поліції, від 340 до 1700 гривень. І правоохоронці, і автоінструктори наголошують, не наражайте на небезпеку себе та інших кермувальників. Олександр Мірочичев, Андрій Незнаєнко, Олег Родіонов, Ілля Кононов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».